Коротше, друзі, опять про шурупокрут. Докрутився він в мене. Липень місяць, півроку. Попрацював. Значить, на закручування не працює. На закручування працює нормально. Відправляю зараз його, коротше, в сервіс-центр. Подивимося, що вони нам чим поможуть. Добре, що є гарантійний талон, є всі печатки, є ці накладні. І, значить, Енхель з 10 липня, хто не знає, перейшов на електронні гарантійні талони. Якщо у вас є ще гарантійна техніка, то зареєструйте ці всі талони. Все, після ремонту покажу, що зробили. Бачимо, да, не працює. Що ми відправляємо в ремонт? Значить, шурупокрут в коробочку стандартну складаємо з документацією, з гарантійним талончиком і ті документи, що йшли з шурупокрутом. Все. Значить, все, пока.